Місто Подільськ, колишній Котовськ, закрили для сторонніх. Там зафіксовано спалах коронавірусу. На COVID-19 захворіли 37 людей, з них 8 працівників місцевої лікарні. Сімейний лікар Віктор Галиченко помер. Місто оточили блокпостами, загалом їх 8. Через них пропускають виключно машини місцевих жителів і авто критичної інфраструктури. В'їзд у Подільськ для сторонніх і транзитний рух через місто заборонені. Маршрутні автобуси, служби таксі і адресна доставка товарів також перестають працювати до особливого розпорядження. Зупинили функціонування усіх суб'єктів господарювання. Відкриті наразі лише продуктові магазини, аптеки, зокрема ветеринарні, АЗС і банки, куди пускають по одному. На вулицях Подільська регулярна дезінфекція. Дотримання заходів жорсткого карантину контролюють десятки патрульних і нацгвардійців. До Подільську направлено військовослужбовців Національної гвардії України, які несуть службу на території лікарні, а також забезпечують інші режимні заходи щодо недопущення сторонніх осіб на карантинний об'єкт. Також створено спільні групи з поліцією, які займаються стеженням за дотриманням карантинних обмежень. Тим часом лікарню, де стався спалах хвороби, взяли під охорону бійці Нацгвардії. Протягом 2 тижнів 37 медпрацівників та 25 пацієнтів, серед яких є й діти, обов'язково пройдуть ПЛР-тестування та перебуватимуть на самоізоляції вдома, а також в одному з корпусів лікарні під цілодобовою охороною.